Незалежно від ціни, хліб купуватимуть завжди, переконана продавець Марія. Щоправда, наголошує, поки що нового подорожчання виробники не планують. Та й необхідності в цьому немає. Люди і так змушені купувати дешевше, зазначає продавчиня. Ми поки торгуємо по старих цінах. Спершу ще нам ніхто нічого не говорив. Ну, не знаю, як завод поставить, так ми будемо. Все-таки була одна ціна кругом, більш-менш дотримувалися однієї ціни, а зараз ну, будемо бачити, як воно покаже. Раніше націнка на хліб не могла перевищувати 8% від вартості. На макаронні вироби, крупи, цукор – не вище 15%. Втім, вже з липня ціни відпустять у вільне плавання. Головна мета цих змін – це зниження тиску на бізнес, усунення надмірного втручання держави в економічні процеси та розвиток здорової конкуренції, зазначають посадовці. Це державне регулювання цін вже не діє в Україні з кінця минулого року. Тобто перед тим, як скасовувати державне регулювання, урядом був запроваджений пілотний проєкт, який діє з жовтня минулого року, і державне регулювання цін було призупинено. За цей період обласна державна адміністрація здійснювала постійний моніторинг цін на соціально важливі продукти харчування. І необхідно сказати про те, що якогось суттєвого підвищення цін в зв'язку з відміною регулювання не відбувалось. Втім, рівняни все одно занепокоєні новими змінами. Я рахую, що держава повинна цим займатися. Повинні бути якісь гости, повинні бути якийсь контроль. Тому що все-таки мусить бути якийсь контроль з боку державних органів. Ринок? Який попит, така буде ціна? Це неправильно. Тому що будуть робити, що хочуть. То, що хочуть, буде, як хочуть, будуть таку ціну виставити. А це неправильно, бо в наш час з нашими цінами, з нашими таким життям, як у нас зараз є, то неправильно, що рахую. Варто додати, що держрегулювання скасовується також на м'ясні та молочні вироби. Детальніше про це в наступних сюжетах першого місцевого. Анастасія Кучеренко, Євген Марончук. Новини Рівного.